закінчується втратою, втратою і захопленням полонених. Люди перестали заспокоїти, що трапилося. Ходить, мовчать всім. Тихо. Брати і сестри, спокійно. Гідно стоїмо. Гідно поводимо себе. Як українці справжні, як герої. Герої не б'ють полонених. Я розумію, що вони вбивають нас. Але ми гідно стоїмо. Тому що ми не звіри. Ми не вони. Гідно стоїмо. Отже, власне, є три успішних проби. Як мінімум три. Ми маємо оборону до останнього. Слава Україні! Я хочу вам показати. Слава Україні! Не викладені. Світло, світло потрібне! Ліхтарики! Його є пульс. Значить так, перші палатки їхні застілки. Срочно, быстро. Давай. Скорую, да? Не, никакая скорая. Сейчас погань. Это Беркут. Так это Беркут. Это Беркут. Это Беркут. Глаза нет. Быстро на силу. Ребят. Да, он здесь. Скорую, скорую, это Беркут. Никаких скор. А, это пленный. Ребят. Пульс есть у него? Значит так, быстро носилки и относим доктора. Все, он реально...